На першому діловому новини в студії працює Анна Кошман. Вітаю вас. Близько 40 мільйонів гривень профінансує новостворений фонд енергоефективності в перші 15 проєктів з модернізації будівель для ОСББ. Про це повідомив міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ Геннадій Зубко. За його словами, цілі фонду амбітні. Зокрема, планують зменшити енергоспоживання в житловому секторі на 50% і щорічний супровід фондом як мінімум 3000 проєктів. Крім того, фонд має допомогти Україні відмовитися від імпорту газу протягом 3 років. Діяльність фонду фінансуватиметься за рахунок Держбюджету України, фінансової підтримки ЄС і уряду Німеччини. Акціонери компанії «Укрнафта» достроково звільнили голову компанії Марка Ролінса. З 30 квітня тимчасово обов'язки очільника виконуватиме керівник комерційного відділу Олег Геза. Рішення акціонери прийняли на позачергових загальних зборах. Таке повідомляє прес-служба НАК «Нафтогаз України». 8 тисяч доларів віддасть Україна на благодійність. Фінансову допомогу отримають Організація Об'єднаних Націй та Організація з безпеки і співробітництва. Відповідне рішення ухвалили на засіданні Кабінету міністрів України. 35 тисяч підуть до Управління ООН з прав людини задля підтримки діяльності моніторингової місії ООН в Україні. Ще 30 – до ОБСЄ для підтримки комісії у справах національних меншин, 10 – до структури ООН «Жінки» та 5 тисяч – до Трастового фонду Ради безпеки ООН. Податкова оптимізація. Нині значна частка міжнародного бізнесу складається з операцій між підрозділами транснаціональних корпорацій. Щоб знизити оподаткування, багато компаній вдаються до трансферного ціноутворення. Однією із схем, яку найчастіше використовує бізнес для зниження оподаткування, є проведення фінансових операцій через так звані компанії-прокладки, кажуть експерти. У таких міжнародних договорах контрагент з країни, де високий рівень оподаткування, декларує збитки або мінімальний прибуток. А от у контрагента з країни, де низькі податкові ставки – максимальний прибуток. Як наслідок таких дій звужується фінансовий потенціал національної економіки, а держбюджет країни недоотримує гроші. Однак експерти додають, зараз в Європі діє тренд податкової прозорості, а тому все більше вітчизняних компаній чіткіше розуміють можливі ризики. Существенно повышаются требования банков к открытию счетов, при открытии счетов, к декларированию информации о происхождении средств, о том, кто является конечным бенефициаром. И требования ужесточаются буквально каждый месяц, то есть то, что мы слышим от наших клиентов. Кипр уже совсем не такой благосклонный к капиталу из СНГ, как это было буквально 5 лет назад. Ну и для больших компаний действительно несоответствие требованиям трансферного ценообразования – это очень большие репутационные риски. І про те, як здійснюють нагляд в Україні за такими операціями, детальніше розкажемо у випуску на 8 вечора. Українці зможуть розраховуватися онлайн через Google Pay. Це пришвидшить процедури оплати, адже заповнювати форми з даними платежу буде не потрібно. Але така онлайн-опція поки що доступна не всім. Що треба зробити, аби розплачуватися через сервіс, у мережі розповімо у випуску новин о 8 вечора. Більше ніж за 3 мільйони гривень «Укрзалізниця» придбає запчастини для локомотивів у американської компанії. Угоду уклали з Transportation Ukraine, яка належить компанії General Electric. До кінця жовтня поставити мають 8 різних типів деталей, загалом 864 елементи. І далі про новини компанії та ринки в огляді. Google готовий співпрацювати з армією США, а не з Китаєм. У цьому Дональда Трампа переконує генеральний директор компанії Сундар Пічаї. Про підсумки зустрічі він повідомив у власному твіттер-дописі. У свою чергу Трамп заявив, із директором Google обговорили питання політичної справедливості та інші моменти, в яких компанія могла би бути корисною Сполученим Штатам. 2 тижні тому, під час виступу у Конгресі, голова Об'єднаного комітету штабів армії США генерал Джозеф Данфорд заявив, роботи, які Google проводить у Китаї, використовує тамтешня армія та розвідка. «Газпром» відновить закупівлі туркменського газу. Про це заявив голова компанії Олексій Міллер по завершенні переговорів із президентом Туркменістану в Ашхабаді.
Купувати тамтешнє блакитне паливо Москва припинила 3 роки тому через принципові розбіжності щодо ціноутворення. Загалом спроби переглянути вартість туркменського газу тривали з 2008 року. Росія поступово зменшувала обсяги закупівлі з 10 мільярдів кубів на рік до 4. А в червні 2015-го «Газпром» ініціював арбітражний процес щодо перерахунку вартості туркменських енергоносіїв з 2010 по 2015 роки. За Ашхабада Москва вимагає 4 мільярди євро. Чим завершать ці нинішні перемови, сторони поки не повідомляють. В Україні запустили реєстр, за допомогою якого можна відстежувати інформацію про нерухомість. Про це повідомляється на сайті сервісу OpenDataBot. У відкритому доступі будуть договори купівлі-продажу, бартеру, дарування, спадковий договір, приватизація житла, державної або комунальної власності. Щоб перевірити інформацію про нерухомість, потрібно додати OpenDataBot у Telegram, Viber або Facebook Messenger, потім ввести податковий номер власника або код компанії. Більш детальна інформація доступна у виписці з реєстру. Ця послуга коштує 23 гривні і доступна безпосередньо в боті. У реєстрах є інформація лише про ті об'єкти нерухомості, які були придбані або зареєстровані за бажанням власників після 1 січня 2013 року. За 3 хвилини. Відтепер юридичну особу в Україні можна зареєструвати онлайн. Відповідне рішення прийняте на засіданні Кабміну. Запрацює система онлайн-реєстрації ТОВ вже у квітні. Після вступу рішень уряду в силу набуде чинності і нова редакція модельного статуту. Якщо раніше підприємцям пропонувався загальний шаблон, тепер модельний статут автоматично формується під потреби підприємця. Крім того, в онлайні можна також вибрати систему оподаткування – єдиний податок чи ПДВ. Північному потоку 2 зась. Данія не дозволила прокладати трубу у своїх територіальних водах. Про це у дописі на Фейсбук повідомила прес-служба НАК «Нафтогаз». Напередодні в керівництві компанії-оператора, що споруджує газогін, заявляли переконані, що Копенгаген дасть дозвіл на будівельні роботи. Північний потік 2 – газогін, яким Росія хоче постачати пальне до Європи в обхід українських ГТС. Труба має пролягти дном Балтійського моря. Дозвіл на спорудження шляху дали Німеччина, Швеція та Росія. Проти – Україна, країни Балтії, Польща та Данія. Також з критикою проєкту виступають США. У Камеруні взялися за викорінення бідності серед аграріїв. За ініціативу уряду та Міжнародного фонду сільськогосподарського розвитку всім молодим фермерам виділяють стартовий капітал. У новій програмі беруть участь 2000 осіб – автори ініціативи, уряд Камеруну та Міжнародний аграрний фонд. У такий спосіб хочуть допомогти африканським селянам. Нині за межею бідності живуть 39% камерунців. Більше розкажемо у випуску о 20-й. Євросоюз заборонить одноразовий посуд. Відповідну ініціативу підтримав Європарламент. Свої голоси віддали 560 депутатів, проти лише 35. Уже за 2 роки, у 2021-му, з продажу зникнуть пластикові тарілки, столове приладдя, соломинки та ватні палички. Окрім того, під заборону підпадуть також контейнери для їжі та будь-які інші пластмасові вироби. Усе через забруднення світового океану. Останнє слово має сказати Рада ЄС. Між тим, багато підприємців уже почали переходити на іншу сировину та підраховувати витрати. Поступово переходимо на поліалактит. Це сировина з кукурудзи та цукрової тростини. Він дорожчий за пластик утричі, а той вчетверо. Але я погодився заради збереження природи. Втім, не знаю, чи підуть на це інші компанії, адже витрати зростуть набагато. Продукція, яку бізнес виводить на ринок, повинна мати певну ідентифікацію. Іншими словами, штрих-код. Антимонопольний комітет України викрив схему із, так би мовити, безоплатними штрих-кодами, які в Україні видавала асоціація GS1 Україна. Що це за схеми? Спробували розібратися з гостем студії учора. В Україні існує так звана асоціація товарної нумерації України, GS1 Україна, яка, власне, і видає свідоцтва от про присвоєння цих кодів. Як показує це дослідження, про яке ви сказали, крім самої асоціації, в Україні існують структури, які можуть бути дотичні до неї, вони так само
можуть видавати, мають право, видають ці свідоцтва. І асоціація ця була створена в 1994 році. Пізніше була прийнята постанова урядом про те, що асоціація – це єдина структура, яка може представляти інтереси в міжнародній асоціації GS1. І, власне, з 2007 року асоціація товарної нумерації GS1 Україна з цією назвою, вона є єдиною, яка представляє інтереси України в міжнародній асоціації GS1 і, власне, видає свідоцтва про видачу ось цих штрих-кодів для виробників тієї чи іншої продукції. Є відповідна постанова уряду про це. Так само в цій постанові зазначено, що це не урядова, не комерційна організація. І друге, є положення, яке називається «Про штрихове кодування товарів». І згідно з цим положенням, асоціація GSC1 Україна, вона має видавати ці свідоцтва в заявницькому порядку на безоплатній основі. Я хочу це підкреслити. Я так розумію, що ця асоціація, оскільки вона є неурядовою, є некомерційною організацією, то будь-яку комерційну діяльність вона провадити не може. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку попередила українців про можливе шахрайство і назвала 10 ознак фіктивності інвестиційного проєкту або фінансових операцій. Які це ознаки, куди варто вкладати гроші, а куди ні, говоритимемо з гостем студії. За годину не пропустіть. На сьогоднішній день здорожчав автомобільний газ і бензин. Середня ціна по Україні – 28 гривень 85 копійок. Дизпальне – 28 гривень 33 копійки. Детальніше про ціни на стелах АЗС розкажемо у огляді. Ринку пального продовжується зростання. Станом на четвер за собою в плюс автомобільний газ потягнув і бензин. Знову на 29 гривень 57 копійок середня ціна на преміальний 95-й бензин. Сьогодні він став дорожчим на 1 копійку. Середня ціна по Україні варіюється від 28 гривень 85 копійок в Чернігівській області до 30 гривень 10 копійок у Луганській. Найнижчі ціни серед автозаправних станцій на Катрал та БРСМ «Нафта», найвищі в мережі АЗС «Шелл». Дизельне пальне впевнено займає свою позицію і залишається на позначці 28 гривень 33 копійки. Найдешевше – за 27 гривень 23 копійки заправлять на Харківщині. Серед автомобільних заправних станцій найнижчі ціни на «Маршал» і «Фактор», а найвищі – на «Сокар». Найдорожче продають дизельне пальне на сході країни. Аж на 22 копійки підскочили ціни на автомобільний газ, і тепер його вартість 12 гривень 44 копійки. Найдешевше заправляють в Полтавській області за 12 гривень 19 копійок та Харківській, Сумській за 12 гривень 28 копійок. А серед АЗС – на «Скай» та «Фактор». Найвищі ціни на автомобільний газ в Миколаївській та Луганській областях – 12 гривень 61 копійка та 12 гривень 81 копійка відповідно. А серед автозаправних станцій – на «Нефтек» та «Донбас Нафтопродукт». Далі говоритимемо про динаміку фондових майданчиків. Огляд підготували експерти першого ділового. Більшість фондових індексів країн Азії завершили торги в мінусі в четвер після зниження американського ринку акцій напередодні. Фондові індекси Європи переважно піднімаються в ході сесії в четвер. Учасники ринку оцінюють заяви представників Європейського центрального банку та Федеральної резервної системи. Фондовий ринок України продовжив рух вниз. Індекс ПФТС втратив 0,80%.
Основні індекси Уолл-стріт відкрилися в невеликому мінусі в очікуванні результатів торговельних переговорів Вашингтона і Пекіна. Негативом став показник зростання ВВП США в четвертому кварталі, що посилив страхи про уповільнення економіки і обмежив підйом ринку. Далі розкажемо про ситуацію на валютному ринку. Огляд від аналітиків першого ділового. 16 копійок знизив НБУ курс гривні до долара. До закриття Міжбанку американська валюта подорожчала в купівлі на 1 копійку, в продажу на 2 копійки. Курс євро незначно знизився проти долара. Нафта подешевшала в четвер після того, як президент США Дональд Трамп закликав ОПЕК збільшити видобуток, щоб стимулювати зниження цін. Ціни на золото знизилися на тлі зростання курсу долара США. Підвищення попиту на ризикові активи призвело до зниження привабливості жовтого металу. Ще більше цікавої фінансової інформації від нашого партнера порталу StockWorld дивіться просто зараз. Голова Національного банку Яків Смолій задекларував 17 мільйонів 300 тисяч гривень доходів за 2018 рік. Міністерство фінансів в квітні-червні 2019-го запланувало щотижневі аукціони з продажу облігацій внутрішньої державної позики, номінованих в іноземній валюті. Як і раніше, Мінфін планує проводити аукціони з продажу ОВДП по вівторках. Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку України завершила розробку проекту закону України про загальнообов'язкове накопичувальне пенсійне забезпечення, який запроваджує в Україні пенсійну систему другого рівня. Законопроект погоджено міністерствами та відомствами. Очікується, що після затвердження на засіданні уряду він буде переданий на розгляд Верховної Ради як урядовий. Один з найбільших операторів на олійному ринку холдинг Kernel провів транзакцію валютного свопу в форматі гривня-долар. Компанія стала першою серед українських, яка провела дану транзакцію. Перший заступник глави Національного банку Катерина Рожкова задекларувала 3 мільйони 300 тисяч гривень зарплати за 2018 рік. Рожкова, як і раніше, володіє двома земельними ділянками, квартирою в Києві у 99,5 квадратів, дачним будинком в Васильківському районі Київської області та двома гаражами. Приватбанк запустив робота Private Job Bot у Telegram, який займеться пошуком персоналу. Перший банківський бот-рекрутер дозволяє в пару кліків підібрати вакансію в найближчому підрозділі Приватбанку та отримати всю інформацію про вакансії. Офіційний курс НБУ – 27 гривень 25 копійок за американський долар. Індекс ПФТС – 575,38 пункта. Великооптові ціни на бензина 92 та А95 підвищилися від 1,23 до 1,66% відповідно до позначок від 29 867 гривень до 31 524 гривень за тонну. Наша редакторська група вже підготувала вам добірку актуальних бізнес-новин з різних інтернет-джерел. Далі розлогіше про найактуальніші і найцікавіші. В ефірі рейтинг бізнес-новин у мережі інтернет за версією першого ділового. Міністр соціальної політики Андрій Рева заявив, що українці, які отримали на руки гроші в рамках монетизації субсидії, але не платили за житлово-комунальні послуги, можуть залишитися без субсидії від держави на наступний період, поки не виплатять заборгованість. Якщо людина має заборгованість більше, ніж один місяць, на суму понад 340 гривень, ми не призначаємо субсидію на наступний період, поки він цей борг не погасить. Отже, якщо ви отримуєте субсидію і у вас виникла заборгованість по оплаті за житлово-комунальні послуги, поки ви не погасите цю заборгованість, субсидії на наступний термін просто призначені не будуть, пояснив Андрій Рева, якого цитує портал today.ua.
Міністерство охорони здоров'я оприлюднило на своєму сайті для громадського обговорення проект розпорядження Кабінету міністрів про схвалення концепції реалізації державної політики щодо запобігання фальсифікації лікарських засобів та затвердження плану заходів щодо її реалізації. Як вже видно з назви документу, чиновники мають намір посилити боротьбу з підробленими ліками, які все більше і більше завдають шкоди здоров'ю жителів України. Всесвітня організація охорони здоров'я стверджує, що кожна 10-та упаковка ліків в країнах із середнім та низьким доходом є фальсифікованою. Разом з Мінекономрозвитку МОЗ планує впровадити в Україні механізм індивідуального маркування упаковки лікарського засобу 2D-кодами. Міністерство вважає, що це дозволить ефективно знизити рівень фальсифікату на ринку, пише портал Діла.ua. Кабінет міністрів дозволив «Укрінтеренерго» постачати клієнтам електроенергію за вільними цінами після 1 квітня поточного року, якщо вони не знайшли іншого постачальника. Про це повідомила глава Національної комісії, що здійснює регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Оксана Кривенко у Facebook. У той же час споживачі, в яких є борги перед «Укрінтеренерго», мають їх реструктуризувати, додала вона. Керівник пояснила, що це рішення – дозволить уникнути відключень водопостачальних та вугледобувних підприємств від електрики, зазначає портал Liga.net. На цьому поки що все. Зустрінемось о 20-й годині.